Грає у нас Тім Київ проти Патріоту. Давайте перейдемо щодо цього складу. Бемберя! Бемберя забиває. Ну що ж, Патріот виходить уперед. Друзі, забуває все ж таки. І атакувати своїх опонентів. Тут же заходять Гусельников, передача на партнера. Що? Пас Гусух. Який момент, друзі, вбивчий. Але Гусельников. І перший тайм. На завершено, повертаємось у другому разом. Щодо самих команд, так, Патріоти трошечки старше. Ну, все ж таки пробили. Тім Київ, там наче Роман Романов. Прикрив корпусом, але ось зараз обігрує, дивіться. Обігрують, Кононенко може бити, і він забиває, друзі. 2-1 рахунок. Зараз момент, Вадим Поляков сейвить. Ну що сьогодні буде? Можна зараз продовжувати грати. І ось Доценко забиває. П'ятнадцять секунд залишається, і тут вже помилка. Кононенко тут забирає м'яч, і тут Доценко буде бити, пробиває, і м'яч виходить. Бойова нічия, друзі. Бойова нічия.